Доброго дня! Урок повторення проводить вчитель хімії Одеської школи номер 73 Токарева Віра Валеріївна. Тема уроку – валентність хімічних елементів. При утворенні молекул атоми об'єднуються не безладно, а в певній закономірності їх сполучення між собою. Між атомами виникають сили притягання, які називаються валентністю. Валентність – це властивість атомів сполучатися з певним числом інших атомів. Валентність записується римською цифрою над символом елемента. Я нагадаю вам, як записуються римські цифри. Одиниця, два, три, нам це потребується, чотири, п'ять, шість та сім. Більше валентності нема. Напишемо ряд сполук з гідрогеном. Наприклад, H-хлор, H2O, NH3 та сіліцій H4. Ми бачимо, що найбільше число атомів гідрогену приєднує до себе атом сіліція H4. Для кількісної характеристики валентності за одиницю взята валентність гідрогену. Він завжди одноваленті. Над гідрогеном в кожній формулі запишемо одиничку. Гідроген має сталу валентність, він завжди одноваленті. Кількість гідрогена показує валентність другого атому. Один гідроген – хлор одноваленті. Два гідрогена – оксиген двохвалентін. Три гідрогену – нітроген трьохвалентін. Чотири гідрогену – сіліцій чотирьохвалентін. Ну, дуже легко, але це для формул речовин, які містять в своїй будові атом гідрогену. Максимальну або сталу валентність найчастіше показує номер групи, у якій розташувався елемент. Номер групи в періодичній системі елементів. Більшість елементів має змінну валентність, яку можна розрахувати теж для речовин, зміст яких є гідроген. Запишемо склад речовини. Фосфор та гідроген. Ми вже знаємо, що гідроген завжди одноваленцій. Фосфор в таблиці Менделеєва знаходиться в п'ятій групі. Для того, щоб розрахувати його валентність в даній формулі, від числа 8, це максимальна валентність, віднімаємо номер групи 5, фосфор в п'ятій групі. Получаємо число 3. Це валентність фосфора в даній формулі. Гідроген одноваленті, фосфор трьохваленті. Для полегшення визначення валентності є таблиці, в яких вже є значення валентності. Їх не треба рахувати. Ці таблиці ви повинні вивчити. Перше, що ми з вами повинні зрозуміти, як скласти формулу за валентністю. У нас вже є недописана частинка формули. Що робити далі? А далі, коли ми вже записали символи елементів, записали валентності, знайдемо найменше спільне кратне валентності. Що це таке? Це число, яке поділяється на кожну із валентностей. 3 і 1 – це число 3.
3 ділимо на валентність 3 – одиниця. Одиницю ми не пишемо. 3 ділимо на валентність 1 – буде 3. Ми записали формулу, яка читається PH3. Формула складається з одного атому фосфору і 3 атомів гідрогену. Ще один приклад. Речовина складається з атомів ферума та оксигену. Оксиген має сталу валентність, він завжди двохвалентний. А ферум в даному випадку має валентність 3. У ферума валентність змінна, і ви її будете завжди знати. Знаходимо найменше спільне кратне – 3 і 2. Іме спільне кратне – число 6. Поділяємо 6 на 3 – буде 2. 6 на 2 – буде 3. Ділимо почергове на кожну з валентності. Ми отримали формулу, яка читається ферум 2О3. Вона складається з 2 атомів феруму та 3 атомів оксигену. Для того, щоб себе перевіряти, помножимо валентність на індекс. 3 на 2 буде 6, 2 на 3 буде 6. Таке правило, ви його запам'ятаєте і будете себе перевіряти. Друге, що ми повинні з вами зробити, це навчитися визначати валентність за формулами. Наприклад, в нас є формула SO2. Ми бачимо, вона складається з одного атома сірки та 2 атомів оксигену. Як визначити валентність кожного атома? Починаємо зі сталої валентності. Стала валентність у оксигена. Він завжди двохвалентний. Ви це вивчите з таблиці. Як знайти валентність сірки? Помножимо валентність на індекс 2 на 2 – 4. І поділяємо на індекс сірки на одиницю, ви пам'ятаєте. Якщо індекса нема, це не значить 0, це значить одиниця. 4 ділимо на одиницю, буде 4. В даної формули сірка 4-валентна, оксиген завжди 2. Якщо в нас є формула SO3, оксиген завжди 2-валентний. 2 помножаємо на 3 – буде 6. І поділяємо на одиничку – буде 6. Ви бачите, що дуже похожі формули. І сірка, і оксиген є в кожній формулі. Але сірка має різну валентність. І формули, якщо різна валентність, будуть різними. Зробимо висновки. Валентність – це властивість атомів сполучатися з певним числом інших атомів. Валентність може бути сталою або змінною. І одиниця валентності – це валентність гідрогену, і вона стала і завжди дорівнює одиниці. Домашнє завдання. Це параграф 11. В параграфі таблиця, яку треба вивчити. І на сторінці 82 зробити вправи 3, 4 і 5. Урок завершуємо. Доброго вам дня!